Боцвільські перегони. Скрипучка – робот-прибиральник. Ненавидів свою роботу. Понад усе він прагнув виграти у боцвільських перегонах. Але доводилося за будь-якої погоди тільки те й робити, що чепорити вулиці. Робот-переможець отримає новий чіп пам'яті і полірування від голови до коліс. Однак Скрипучка не наважувався записатися до учасників, адже він так заіржавів, що аж скрипів на кожному кроці, тому не знав, чи взагалі зможе досягти фінішу. Отак Скрипучка стояв і жалів себе, коли повз нього з гуркотом пролунчав робот. «Ану геть з дороги! Купа брухту!» Громило був найбільшим і найпотужнішим роботом у місті. Усі були впевнені, що завтрашні перегони виграє саме він. Проте Громило і не збирався змагатися. Він надумав зробити так, щоб інші учасники навіть не спромоглися взяти участі у перегонах. Тієї ночі, коли боцвільські роботи перезавантажувалися у вісні, Громило таємно відвідав кожного свого суперника. Він проколов роботці тіні колесо, вкрав чіп пам'яті у кіборга Сіда, зіпсував Енді-дроїду батарейного блока і обнулив вбудованого будильника роботки Петті Байт. Наступного ранку на старті стояв лише Громило. Здавалося, його план спрацював. Суддя збентежився. «Де це решта учасників?» – поцікавився він. «Отже, приз дістається мені?» – самовдоволено вирішив Громило. «Але ж мають бути ще хоч охочі позмагатися!» Увічай заголосив арбітер. Громила нахабно розреготівся у відповідь. Аж раптом хтось пропищав тоненьким голоском: «Я хочу змагатися!» Натовп уболівальників озирнувся. «Чи це бува не Скрипучка?» – здивувався хтось. «Мені б тільки спробувати», – замріяно мовив Скрипучка. Шарніри його сьогодні рухалися особливо туго, але він не міг прогавити такої нагоди. «От і чудово!» – полегшено зітхнув суддя. «Роботи, на старт!» Громило ранком так поспішав, що забув підзарядити батарейку. А проте він навіть і не припускав, що може програти Скрипучці. Роботи стартували, Громило з ревом кинувся вперед, а Скрипучка заторохкотів слідом, щосили пориваючись наздогнати суперника. За поворотом Громило непомітно відчинив заслінку на спині. «Ха-ха!» – реготнув він. «Свяжки трохи уповільнять цю розвалюху!» Коли бідолаха угледів колючу пастку, було вже пізно. На щастя, колеса Скрипучки загартувалися під час прибирання вулиць. Цвяхи не пробили їх, тож робот побіг далі. «Ну, начувайся, шахраю!» – прогрозив Скрипучка. Робот різко пришвидшив ход і незабаром наздогнав Громила. «Подивимось, як ти впораєшся із цим!»
Прогув Громило, відчинивши ще якийсь отвір у себе на спині. «Мастило!» – зойкнув бідолашний скрипучка. Ковзнувши на слизьке і безпорадно покотившись, він заплющив очі, сподіваючись на щасливий кінець. Скрипучка вдарився об стовп, геть розбився і зім'явся, та однак не вийшов з ладу. Робот спробував підвестися, та виявилося, що рухатися він не може. Суглоби нетяги позаклякли. Раптом скрипучка збагнув, що для руху йому потрібне саме мастило, на яке він упав. На силу витягши і розкрутивши внутрішнього шланга, ропот змастив ним суглоби. Незабаром скрипучка знов наздогнав суперника, а Громило тим часом щодуху мчав уперед. Та негідник мав у запасі ще один вибрик. Його рукав такі собі висувні руки. Він на ходу дотягнувся до переднього колеса скрипучки і розкрутив гвинтика. Замиготіли іскри, і колесо небораки застрибало повз Громило. За якусь мить скрипучка зупинився, мов укопаний. Коли на обрій майнув натовп уболівальників, Громило помчав з останніх сил і перетнув фінішну смугу. «Ха-ха, я виграв!» – закричав він. Сердешний скрипучка фінішував тільки тоді, коли Громило вже встиг досхочу повихвалятися перед натовпом. «Мої вітання!» – вигукнув арбітер, потискаючи скрипучці руку. «Дякую, здається, я майже виграв», – сумно шморгнув носом робот. «Не майже», – заперечив арбітер. «Ти справді виграв! Погляньмо!» І він показав скрипучці на Громилові фотографію, яку зробили якраз у мить фінішу. «Твоє колесо перетнуло фінішну смугу на секунду раніше за Громила, тому ти і є переможець!» Скрипучка аж засяяв від щастя, і натовп поплесками вітав переможця, а у Громила від злості сталося коротке замикання.